Запорізька сім'я чекає на повернення з полону батька і старшого брата. У полоненого захисника Зусталя Олександра троє синів – Павло, Олександр, Роман і донька Марина. Двоє синів, як і він сам, від перших днів повномасштабної війни пішли захищати Україну. Олександр та його старший син Павло служили разом, боронили Маріуполь і Азовсталь, разом потрапили в російський полон. Служити вони пішли воювати. Це навіть так швидко відбулося. 24 числа от просто я на роботу збирався, а вони от паралельно, кожен від себе, збирався вже в військкомат їхати, просто однодумно зібрались, там, поїхали якось. Вони поїхали до одної військової частини, а там не знаю як, чесно, направили їх разом, може як сім'ю, може як підтримку одне одного у складній ситуації, щоб їм було проще разом. Не встиг сказати, я в тебе вірю, вас вірю, я вас дуже люблю. Чекаємо і віримо, то, що ви повернетеся, все буде добре. По-особливому на повернення батька та брата з полону чекає Марина. Під час війни дівчина побралася зі своїм хлопцем Володимиром, військовослужбовцем ЗСУ. Весілля вирішили зіграти після війни. Марина дуже хоче, аби на ньому зібралася вся родина. Про її заміжжя батько та брат ще не знають. У мене мами немає, папа єдиний залишився. Втратити його – найбільший страх для мене. Хотіла б побачити його, обійняти. Старший брат, у нього є донечка. Теж хочу, аби він повернувся додому і був разом зі своєю родиною. Майя, дружина старшого брата Павла, чекає на його визволення з полону разом із шестирічною донечкою. У мене є велика гордість за те, що він так стоїть за свою країну, що це, ну, навіть взагалі не оговорюється, піде він чи не піде. Це просто, бо от я йду і все. І я знаю, що він іде не просто за країну, а за кожного українця. Ми його чекаємо. Чекаємо, як і чекали раніше. І чекаємо більш за все просто повернення додому, щоб з ним було все гаразд. Про це треба говорити, треба на весь світ кричати, щоб щось робили. Вже багато часу пройшло. Усі члени родини тримаються разом. Їх підтримує і дружина батька Галина. Дуже хочу, щоб він знав, і що я його чекаю, що я його дочекаюсь обов'язково, щоб він не втрачав надії. Дуже мені хочеться вірити в це. На жаль, зв'язку ніякого немає, ні телефона, там. Ні листів звичайних, навіть цього немає, але дуже хочу якось силою думки або своїми почуттями так передати, щоб він там не втрачав надію, вірив і знав, що його чекають. У другій половині травня захисники Азовсталі змушені були вийти з заводу. Була надія, що рідні побачать батька і брата. Попри всі сподівання, чоловіки опинились у полоні. Своєю участю в різноманітних акціях, флешмобах, які проводяться як у Запоріжжі, так і по всій Україні, родина Олександра і Павла намагається привернути увагу до долі своїх рідних, а також до інших військовополонених з Азовсталі.